Днями вийшла публікація в The Lancet щодо ефективності AstraZeneca. Автори статті намагалися оцінити ефективність препарату в залежності від режимів введення вакцини. Результати, чесно кажучи, дивують. Відтак, ефективність одиничної дози вакцини з 22 по 90 день після її введення становить 76%. А от загальна ефективність після 14 днів після другої дози складає 66,7%. Ефективність схеми з двома дозами дуже сильно залежить від того, з яким інтервалом її вводять. Найефективніший режим – це дві дози з інтервалом більше 3 місяців. Найменш ефективний – дві дози з коротким інтервалом – менше 2 місяців. Чому так, автори не обговорюють, але експерти пояснюють. Мовляв, тут задіяна імунна відповідь на сам аденовірусний вектор, який якимось хитрим чином глушить відповідь на другу дозу. І важливо застережити, що ці дані отримані на старому штамі вірусу з квітня по грудень 2020 року. Особливості штамів другого покоління вони ніяк не враховують, тому реальні цифри ефективності цієї вакцини на актуальних зараз штамах можуть кардинально відрізнятися від наведених у цій статті. А тепер щодо ефективності препарату, що вже прибув в Україну Covishield, який виготовляють в Індійському інституті сироватки крові за ліцензією Oxford AstraZeneca. Детальніше про цей препарат нам розкаже вірусолог, кандидат біологічних наук Людмила Водолажська. Добрий день, пані Людмила, дякую, що погодилися поспілкуватися на вкрай важливу тему. Отже, Covishield та AstraZeneca, в інструкції, принаймні, до Covishield немає жодного слова щодо Oxford AstraZeneca. Ми можемо стверджувати про те, що це аналог, зрештою? Це не просто аналог, це препарат, який виготовляють за даною технологією, який належить цій компанії. А справа в тому, що з тих пір, як AstraZeneca стала вже не просто шведською компанією, а великим міжнародним конгломератом, який має свої виробничі потужності багатьох країнах світу, в тому числі в США, в Бразилії, в Індії, Південній Кореї, навіть в Росії. Тому, звичайно, вони будуть використовувати свої потужності логістично по всьому світу і виготовляти свій препарат, їх вакцину, яка має назву Covishield. А щодо ефективності, знову ж таки, хочеться зрозуміти, на якому рівні ефективність Covishield, це так само, як і у AstraZeneca, близько 70%. І щодо побічних наслідків, бо знову ж таки, ширяться чутки, мовляв, саме Covishield ще не зовсім досліджена вакцина, і про побічні наслідки не зовсім відомо, і навіть інколи пропонують всім вакцинованим звертатися з новими побічними наслідками на пошту цього індійського інституту. Що вам відомо? Дійсно, ефективність Covishield, на жаль, наразі найнижча серед тих всіх вакцинних препаратів, які ми маємо у світі, і складає 63,09%. Це за даними міжнародної організації охорони здоров'я WHO, які насправді всього лише 15-го власне, можливість виготовлення цієї вакцини інститутом CII Індії та також на підрозділах Південної Кореї. Ефективність невелика, побічні дії не вивчені, але ця ситуація характерна абсолютно для всіх вакцин, які зараз використовуються. Їх використовують надзвичайно швидко, і це не проблема компанії. Я впевнена, вони би були не проти вивчити всі можливі побічні дії. Справа в тому, що світ зараз потребує цих вакцин. І, звичайно, питання можливих побічних дій буде ще відкрити. Але радує той факт, що безпосередньо в Індії, наприклад, цим препаратом вже завакциновано більше 13 мільйонів людей. І побічні дії, які спостерігалися, це в основному як біль в м'язах, підвищення температури. Тому те, що ми отримаємо в Україні якісь інші важкі побічні дії, не слід. Хоча, звичайно, це завжди було і буде питання індивідуальної чутливості, на яку однозначно відповідь ніхто не дасть.
Пані Людмила, якщо коротко, останнє питання щодо ефективності двох доз, те, що я розповідала, те, що в The Lancet опублікували статтю щодо не зовсім ефективного, власне, двохдозного введення вакцин. Що ви скажете, що, і, власне, про Covishield в тому числі? Ви абсолютно праві, ви дуже детально вивчили це питання. Власне, кратність введення зараз – це найгостріше питання у всьому світі, тому що ще з початку розробки цієї вакцини існувала така річ, як різність ефективності в залежності від кратності введення і від інтервалу. Це абсолютно не характерно для вакцин зазвичай. Немає з цим справи бути. Однак, дійсно, через той вектор, який застосований в даному випадку, аденовірус, відбувається зменшення ефективності після другого введення. Тому цей інтервал, який зазвичай стандартний, має бути близько 4-6 тижнів, да, який першочергово було анонсовано. Далі збільшили до 8-12. І наразі офіційна інформація від WHO, знову таки, це введення з інтервалом 8-12 тижнів, яке мінімізує негативні наслідки та максимізує ефективну імунну відповідь. Власне, я думаю, з цим інтервалом в Україні вакцинація буде проводитися. Пані Людмила, я щиро вам дякую за вичерпну відповідь. Кандидат біологічних наук, вірусолог Людмила Водолажська поділилася з нами вкрай важливою інформацією щодо вакцини Covishield, яка вже прибула в Україну, якою вже щеплюється.